Рухатись хочеться. Попри те, що у програми доволі таки промовиста назва «Матюкатись хочеться», яка спонукає до висвітлення новин здебільшого негативних, от розпочати сьогодні хочеться з позитиву. Та й загалом у непростий воєнний час щось добре потрібно вишуковувати і про нього розповідати. Перша добра новина прилетіла з Мордору, а точніше з головного осередку сили чорного ботоксного володаря Москви. Там підстаркова та орчиня підняла на вуха їхню палюцею, яку вони називають поліцією, через точку Wi-Fi доступу. Серйозно, просто хтось із сусідів назвав її не служительницю бункерного Саурона, а точку Wi-Fi «Слава Україні». Тролі у поліцейській формі прибули на місце події, подивились на Wi-Fi, у голос прочитали та зафіксували назву «Слава Україні». Однак зрозуміти, звідки йде сигнал, не зуміли і поїхали, багатозначно заявивши: «Розслідування триває». Безтолкові. В таких ситуаціях треба казати «Героям слава». Ну, нічого, прийде час, і на Росії знатимуть не тільки, як відповідати на вітання «Слава Україні», а й тексти «Ой, у лузі червона калина» та «Батько наш Бандера». Всьому свій час. В мене ж на часі мой не надто приємна, але без сумніву важлива місія – розповідати про тилових героїв, від учинків яких матюкатись хочеться. Здрастуйте. Ой, ну не все так погано і у нас на Волині. Є купа людей, які, не шкодуючи власних сил та часу, намагаються як можуть допомагати хлопцям на передовій. Про посильний збір коштів та продуктів громадянами вже неодноразово говорилось. Зараз активно, і це дуже приємно, у процес включились діти. Вони облаштовують власні блокпости і збирають з водіїв гроші, які потім передають на допомогу ЗСУ. Власник мережі луцьких кав'ярень щомісяця віддає 60 кілограмів кави для наших захисників. Брати-волонтери виготовляють імені жетони. Волонтерський штаб «Ангар», серед іншого, взагалі вуличні концерти організовує. Але, як то часто трапляється, ложка дьогтю бочку меду зіпсувати може. Найприкріше, що тих ложок останнім часом достатньо багато стало, і, здається, скоро з медом можуть, так би мовити, на паритетні засади вийти. Був у нас і командир, який примудрився своїй же сільраді благодійні плитоноски втюхати більш як за чверть мільйона, і про посадовців нечистоплотних згадував. Одні до мутних схем з гумдопомогою причетні, інші відкрито допомогу ЗСУ саботують. Сьогодні ж про благодійний фонд «Добра справа», який прокуратура підозрює як мінімум у невідповідності назві. Коротко і по факту. У Луцьку оперативники управління стратегічних розслідувань викрили керівницю відділу забезпечення ЗСУ благодійного фонду Ольгу Косован під час реалізації товару на майже 600 тисяч гривень. За цю суму жінка намагалася продати бронежилети, комплекти бронеплит, військові берці та розвантажувальні жилети. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 650 тисяч гривень, комп'ютерну техніку, чорнові записи та інші документи щодо придбання товарів військового вжитку та купу амуніції. Спочатку керівництво фонду відмовчувалось. Згодом обрали іншу стратегію, покликали журналістів, провели екскурсію по складах та влаштували прес-конференцію. Щось там розповідали про перевірку на чистоплотність та масштабну діяльність фонду, про виготовлення бронежилетів якоюсь місцевою фірмою, а не отримання їх як благодійної допомоги з-за кордону. При цьому назвати виробника відмовились і визнали, що броніками торгували, але не благодійними. Коротше, наплели 7 мішків гречаної вовни і, здається, самі не до кінця розуміли, що місцями мололи. В кінці ж резюмували, що, мовляв, чорна пляма, репутаційні втрати, те, все, що сподіваються на чесне та неупереджене розслідування. Ой, а як ми то сподіваємось? Направду, бо тут є кілька важливих моментів. От перше, що мене цікавить, якщо все чесно та прозоро, то що за військова таємниця з підприємцями, які вкладали гроші і нібито виготовляли бронежилети? Чому називали благодійними передаванням на фронт те, що насправді продавали? І взагалі кріпко каламутна історія, яка після так званого пояснення від представників фонду аж ніяк прозорішою не стала. Тому потрібне справді чесне, незаангажоване розслідування, бо якщо у роботі фонду ніяких порушень, то має стати сигналом для всіх інших волонтерів. Працюєте чесно і без підкилимних ігор, Бог у поміч. Якщо ж виявиться, що під прикриттям благодійності і волонтерства хтось влаштував масштабний бізнес-проєкт, то ще більшою наукою для хитро зроблених псевдоволонтерів стати має. Тобто справу по-любому до кінця довести треба, а не на гальмах, як деякі інші, спустити. Суб'єктивне враження. Займався фонд і доброю справою, і бізнесок по-тихому підмучував. Тому, може, й не обґрунтовано, але мені особисто чогось від тої доброї справи матюкатись хочеться. Чекаємо результатів розслідування і правильної
вашої реакції після перегляду. Швиденько підписатись самому на 12-й канал у YouTube, порекомендувати це зробити колезі, свату, брату, поставити вподобайку і плюсик у коментарях та перейти до перегляду наступних інфоприводів. Прецеденти, подібні тому, про які сьогодні хочу розповісти, раніше зустрічав неодноразово, але все якось руки не доходили, чи то пак язик, про них поговорити. А тут є герой, який взяв і актуалізував всі ті невикористані приводи, якщо не поматюкатись, то принаймні похотіти. Ближче до тіла, як то кажуть. У селі Кременець, що належить до Копишівської громади, ще наприкінці травня місцеві мешканці та парафіяни сусідніх сіл Ужова та Михайлин висловилися про приєднання до Православної Церкви України. Провели опитування і успішно перейшли. А 18 червня вже й представили нового священника Андрія Миронюка. Щоправда, добиратися на службу пану цю ПЦУ доводиться аж за 80 кілометрів. Цікаво, що у Кременці є будинок, який належить парафіяльній громаді, і де, згідно логіки здорової людини, мав би проживати новий парох. Але невеличка проблемка. У той самий будинок зайнятий попереднім душпастирем, батюшкою УПЦ МП Василем Дендаком. Йому також ще у червні люди оголосили про своє рішення, подякували за плідну співпрацю і попросили звільнити будинок для нового протоієрея. Але, що, до речі, не вперше трапляється на Волині, батюшки МП щось починають власність громади своєю вважати і дуже неохоче покидають насиджене місце, а той категорично відмовляються його залишати. Тобто 21 липня селяни прийшли до священника нагадати і ще раз уклінно попросити покинути будинок, який йому надали на час служіння. А що, пан Василь? А пан Василь послав прохачів іти з Богом і абсолютно очікувано вкотре відмовився з'їхати з церковної хати. От не знаю, то тільки мені такі штуки якесь рейдерське захоплення майна нагадують. Шановні, ну це ж просто трендець якийсь. Це так, давайте студенти почнуть відмовлятися з гуртожитків виїжджати після закінчення навчання, старі депутати звільняти місця у Раді новим після чергових виборів і так далі, і таке інше. Подібних аналогій ще можна нашукати, але, здається, вже достатньо для того, аби зрозуміти, що Піп Василь геть не правий. Громада будувала, громада вирішила, до якої церкви ходити, їй же вирішувати, хто у церковному будиночку житиме. То вже будьте добрі, їхайте, їхайте з миром, можливо, і на багатші села. А ні, просто звільніть хатку. Точно знаю, що деякі шанувальники старославянського язика і многовікової дружби мене зараз звинуватять у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі, а особливо активні – анафемою, а то й міцними слівцями обкладуть. Але, чесно кажучи, не анафему, але також випереджаючи ваші прокльони, кладу на них. Не плутайте, шановні, грішне з праведним. Миру вам і здорового глузду. А від батюшок, які майно громади привласнити горять бажанням, і не тільки у Кременці, матюкатись чогось хочеться. Аби першими отримувати і бачити новини про персонажів, від яких лихословить бажається, підписуйтесь на 12 канал у YouTube і одразу тисніть дзвіночок. Ну а вподобайка, коменти, репост мають стати чітким алгоритмом ваших дій після перегляду наших відео. Хай Бог благословляє. Ну і далі переходимо до останнім часом дуже обговорюваної та у певних ситуаціях кріпко неоднозначної теми вручення повісток. Я думаю, ви вже знаєте і, мабуть, багато хто стикався з роздачею повісток до військкомату, зокрема, і на вулицях обласного центру. Окрім центральних вулиць Луцька, повістки у військкомат почали роздавати поблизу готелів, торгових центрів, супермаркетів і навіть у дворах багатоповерхівок. З того приводу у соцмережах часто розгортаються палкі дискусії. Одні категорично підтримують таку практику і закликають збільшувати масштаби роздач, аби на вулицях не лишилося, цитую, «молодих лобів по 90 кілограмів». Інші, навпаки, не підбирають слів, звинувачуючи у неправильній мобілізації, мовляв, до лав ЗСУ забирають людей без досвіду, які тільки й на гарматне м'ясо згодяться. Коротше, у кожного своя правда. Поцікавився я, яка ж офіційна позиція з того приводу. Натрапив на інтерв'ю міністра оборони пана Резнікова. Коротко, доукомплектування відбувається у будь-якому разі, тому повістки вручають і вручатимуть. Але увага! Далі цитата. «Видавати їх як покарання за вчинене правопорушення – повна дурня». Кінець цитати. Повторю, дурня. І це не я сказав, а міністр оборони, який наголосив, що захист батьківщини не має бути покаранням. Рівно за тиждень після інтерв'ю міністра бачу на сайті Ратнівської селищної ради повідомлення з підбіркою фото. Там представники військкомату спільно з поліцейськими вручали повістки тим, хто на вулиці алкоголь розпивав.
Шановні вручальники з військкомату, тобто для вас слова міністра порожнє місце, чи у вас план, а все решта по ударному інструменту? Чи ви серйозно вважаєте, що алконавти з вулиці піднімуть боєздатність і престиж ЗСУ? Я чогось думаю, що армія не виправна колонія і точно не витверезник. Хіба ні? Я розумію, що в такій ситуації краще перепильнувати, ніж недопильнувати, але кликати вуличних пияків то вже з категорії «застав молитися, лоба поб'є». Є адмінвідповідальність за розпиття, до неї притягувати, причому жорстко. Справді, воєнний час же. Штрафи і то чим серйозніші, та громадські роботи. Їх зараз, якщо що, на всіх вистачить. Бо якщо уявити, що таке поповнення піде на передову, то, знаєте, матюкатись хочеться. Думаю, що і у командирів від таких новобранців посили до вживання обсценної лексики з'являться. Слухайте. А давайте міні-дослідження влаштуємо. Ви за роздачу повісток на вулиці всьому, рябому і голубому, ставте плюс, проти – мінус, і по можливості проаргументуйте. Нам цікаво. Традиційне прохання вліпити вподобайку під відео і поширити його. Наперед дякую. На сьогодні все. Так і живемо, попри те, що далеко від гарячих точок, все одно теми так чи інакше пов'язані з війною, яка все одно рано чи пізно закінчиться. Звісно ж, краще, щоб рано і надважливо, у чому не сумніваюся, нашою перемогою. І у мирний час героїв, від учинків яких матюкатись хочеться, вистачає, а у воєнний час – поготів. І це треба визнавати та чесно про це говорити. Бо, направду, у житті багато чого тільки й тримається, що на чесному слові. Чесне слово. Бувайте. Матюкатись хочеться.